Доброго дня, мене звати Анастасія, чи можу вам допомогти? Фронт-офіс контакт-центру 1555. Рік тому установу реорганізували. З'явився новий сайт, чат-бот і мобільний додаток. У самому закладі щодня працює 7 операторів, які отримують та передають інформацію про проблеми містян до відповідних служб. Эти сервисы помогают нам быстрее реагировать на обращения, потому что мы тратим минимум времени на регистрацию, мы не уточняем дополнительные данные, поскольку житель нам самостоятельно сам это все описывает. Обращения берутся в работу даже до того, как мы его зарегистрировали, потому что в нашем канале также участвуют там директора коммунальных предприятий и других структурных подразделений. Ганна Букало додала, оптимізували не тільки процес отримання інформації, а й зворотній зв'язок. Також працівники телефонують маріупольцям, щоб ті оцінили роботу центру. У нас есть определенный срок законодательный, для того, чтобы все-таки мы более оперативно реагировали. То есть в среднем мы сократили работу с обращением до 4 дней. Мы эти обращения категоризировали на 3 вида обращений. Да? Это аварийные и, скажем так, несколько видов обращений, которые там немножко длительного срока выполнения. Аварийное обращение со сроком реагирования 1 день. Оно должно быть устранено. Аби перейняти досвід, представники Бахмутської міської ради приїхали до Маріуполя. У нас служба, которая работает в городе на сегодня, составляет всего 4 человека. Это по старинке ответ на телефонные звонки, ну, такого уровня, как мы видим здесь, где информация со всего города стекается в один центр и распределяется по коммунальным предприятиям и сроки, которые выполняют. Конечно, это как показатель, куда нам стремиться. У Бахмуті теж є контакт-центр. Утім, він потребує осучаснення, ділиться перший заступник міського голови Максим Судковий. У нас є сайт, але настільки об'єднаного для всіх услуг у нас його ще немає. Ми іменно для цього приїхали, щоб побачити, побачити кращі практики і реалізувати у себе. В планах у нас реализовать и чат-бот для жителей громады, и все обращения граждан на нашем городском портале. А ще гості відвідали інспекцію з благоустрою та управління з питань розвитку і підтримки ОСББ. Карина Анциферова, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало».